В Україну прибув черговий так званий гуманітарний конвой з Росії. За даними українських прикордонників, на територію України прибула 141 російська вантажівка. Представники Червоного Хреста не брали участь у переміщенні вантажу, а українська сторона могла лише візуально спостерігати, як конвой перетинав кордон. Українська влада неодноразово наголошувала, що так звані гуманітарні конвої постачають зброю та боєприпаси бойовикам. За останню добу бойовики 4 рази обстріляли військових з артилерії та градів, заявляють в штабі АТО. Бойовикам явно не вистачило терпіння, аби дотримуватися режиму припинення вогню. За минулу добу вони 6 разів обстрілювали позиції сил АТО і стрілецької зброї. Упродовж дня надійшла інформація про поранення 2 цивільних осіб. Тим часом ОБСЄ не змогла підтвердити інформацію про відведення важкого озброєння від передової лінії.